Справа «Роттердам Плюс». Сьогодні суд не знайшов підстав, аби взяти під варту 5-го підозрюваного у справі. Йдеться про колишнього голову Нацкомісії з комунальних послуг Дмитра Вовка. Аргументи і докази антикорупційного бюро суд визнав непереконливими. Експерти певні, справа про нібито незаконну формулу ціни на вугілля сфабрикована і розсиплеться в суді. Обирати запобіжний захід Дмитрові Вовку Солом'янський райсуд Києва взявся вчора. Екс-голову Нацкомісії з енергетики звинувачує НАБУ. Він є підозрюваним у так званій справі «Роттердам Плюс». Нібито Дмитро Вовк був причетним до ймовірного нанесення збитків споживачам електроенергії. У НАБУ, кажуть, довірилися експертові, якому доручили вивчати утворення закупівельних цін на вугілля, що використовували українські ТЕС. Це слова експерта, який зробив свій висновок на підставі постанови про призначення експертизи детективом. Детектив некомпетентний робити такі висновки. Анонсуючи затримання Дмитра Вовка, Артем Ситник визнав, зачіпок мають небагато. Та й ті, до слова, нібито знайшли в останній момент, а шукали аж з 2017 року. Сама формула, вона складна. Дуже багато складових в цій формулі. І, звичайно, що не всі складові там є необґрунтованими. Та переконати в цьому суд прокурор не зміг. І суд сьогодні відмовив в арешті Дмитра Вовка через брак доказів. В сторони захисту є експертиза, яка зроблена Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз, про те, що формула правильна, законна, всі складові формули були враховані правильно і законно. Це свідчить про те, що в сторони обвинувачення недостатньо доказів для того, щоб довести провину мого підзахисного та інших фігурантів цієї справи. Експерт енергоринку Юрій Корольчук каже, «Роттердам Плюс» не формула, а методика, що врятувала вітчизняну енергосистему від знищення. Катастрофа могла статися після втрати вугільних шахт на сході країни. Без ринкової ціни на вугілля робота і врешті копалень би зупинилася. Такої думки і вітчизняні, і іноземні експерти. Але в НАБУ цього до уваги не взяли, як і того, що Роттердам став опорою в першу чергу для державних шахт. Вони не залучили ті дослідницькі матеріали, які проводили різні міжнародні організації, які давно вже працюють на ринку вугілля. Це стосувалося всього ринку теплогенерації, там, де працюють як державні, так і приватні компанії. Висунуті звинувачення у справі «Роттердам Плюс» експерт вважає непереконливими. Розслідували вони їх дуже довго, майже 3 роки, і результатів не було. І тільки от фактично, коли помінялася політична кон'юнктура, помінялася влада, несподівано, і була сформована тільки претензія і до цих осіб, вона, скажімо так, не була чітко зрозуміла і не є зрозумілою. Тому що на ринку працює багато компаній. Тому цей момент, він безумовно вказує на певну таку політизацію цього рішення. Перспективи у справі «Роттердам Плюс» не бачить і Геннадій Москаль. Колишній правоохоронець та екс-заступник голови СБУ проаналізував доводи слідства і запевняє, вони незмістовні. До того ж, Україна все ще ризикує отримати дефіцит вугілля. Воно в тому суді розсипеться, якщо воно колись дойде до суду. Я не бачу перспектив абсолютно ніяких. Вугільний дефіцит може бути. Завтра у Солом'янському суді обиратимуть запобіжний захід 6-му підозрюваному. Прокуратура проситиме тримання під вартою без права внесення застави. Микола Антофійчук, Віталій Аністратенко. Сьогодні канал «Україна».